Я подъезжал к светофору, стояла машина, ну, собирался загореться зеленый. Ну, я на большой скорости собирался ехать поворот вправо, и машина не собиралась поворачивать. Поворотник не был включен. И как раз я вот подъезжаю, включается поворотник, и машина начинает поворачивать, я не успел затормозить и влетел в бок. І от, як видите, вилетів прямо на машину. Це одне з найбільш поширених порушень правил дорожнього руху. Тут аварія сталася з вини водія автівки. Він ж бо завчасно не увімкнув показчик повороту. Окрім цієї пригоди, трапилося ще дві. Ті вже з вини велосипедистів. Перша – заборонений поворот ліворуч. Інша – заборонений переїзд через пішохідний перехід. На щастя, усі ДТП зімітовані. Тут замість крові – харчовий барвник. Замість потерпілих – актори-активісти. Ми вирішили провести у Хмельницькому наглядну акцію-інсталяцію наслідків порушення елементарних правил дорожнього руху, найпростіших. Тобто навіть просте порушення, коли велосипедист їде по зебрі, лінується злізти з велосипеда і перетягти його, будучи пішоходом, може потрапити ось таке ДТП. Як результат, покалічена техніка, ну це дрібниці, а от покалічене життя і можливість залишитись інвалідом, я думаю, це не досить приємно. Для проведення акції обрали перехрестя Проскурівської та Свободи. Тут, кажуть активісти, найбільш жвавий дорожній рух. Відповідно, це дасть змогу привернути увагу багатьох хмельничан. Тут приїжджали автомобілісти, вони реально думали, що це сталося ДТП. І я думаю, у них трошки серце затьохкало, і вони будуть думати, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. Адже іноді ота доля секундочки, коли ми включаємо поворот, як в цій ситуації, яку ми бачимо, вона відіграє дуже велику роль взагалі в житті людини. Акція, сподіваються організатори, принесе позитивний результат. Тоді ні велосипедисти, ні водії не будуть нехтувати правилами дорожнього руху. Акція вже потихеньку дає свої результати, тому що тільки що я особисто наблюдала, коли йшли діти з велосипедами, в нас зазвичай як, беруть велосипед, сідають і переїжджають отак от пішохідні переходи. А вони просто побачили це все, злякалися, взяли руки велосипеди і просто пройшли пішки. Це вже є величезним плюсом, тому що вже ми почали робити те, що брали за ціль. Подібні акції, кажуть організатори, проводитимуть і надалі, аж допоки водії не усвідомлять, що велосипедисти – повноцінні учасники дорожнього руху, а велосипедисти, що їх життя на дорозі, окрім них самих, берегти нікому. Тетяна Кукуріка, Євгеній Шангін, новини телеканал Ті8+.